Марія Матла з Україною в серці. Добрий день, мене звати Віктор Муровний, я з файного міста Тернопіль. Сьогодні я розповім вам про погоду. 12 грудня протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Вранішній сильний сніг у день послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вночі від 0 до 1 градуса морозу. Вдень від 1 до 3 градусів нижче 0. Цього грудня на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили. У другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень 1 градус нижче 0. І на завершення хотів би передати привіт усій моїй родині і моїм любим одногрупникам. Дякую. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.